Чи думає Українська греко-католицька церква іти на з'єднання з усіми церквами України в ім'я добра народу і утворення єдиної церкви? Питає слухач Гуль зі Львова. Питання поставлене досить дивно, бо греко-католицька церква чи будь-яка інша церква, яка називає себе Христовою, шукає єдності всіх християн не задля, перш усього, не задля добра народів чи інших причин, але виключно і перш усього тому, що така є Божа воля. Ми шукаємо єдності, бо ми є християни, і така воля нашого Господа.